Всім привіт! Маю ось таку пачку грошей. Як думаєте, куди я йду здавати її? В автосервіс. Йду забирати свою машину. Зараз вас сам автосервіс не буду показувати, недалеко від мене. І хочу розказати всю правду про автосервіси в Польщі, принаймні в нашому містечку. Я думаю, в Польщі, в принципі, нічим не відрізняється один від другого. Тож йду забирати, і зараз буде продовження. Все, забрав машину, у нас жара капець, десь 34-35 зараз. Так, насчет автосервісів в Польщі. Чесно, теж, хто має автомобілі, то мене добре розуміють. Тут настільки безвідповідальні люди, настільки неякісно роблять. Якщо так розібратися, з 10 сервісів, приблизно один сервіс може буде нормальний. Якщо є нормальний якийсь сервіс, нормальний майстер, то до нього буде черга бешена. І за ціни. Ремонт машин через те автомобілі тут дуже дешеві, через те, що ремонт деколи набагато дорожчий, ніж вартість самого автомобіля. Наприклад, забрав сьогодні ось свою Мазду, поміняли щеплення двома рычаги, прокладки, пас, всяку мілочовку. Обійшлося вартість, мало що не вартість такого самого автомобіля, десь 2002 року, моя 2006. В принципі, мусив робити, купляти другий автомобіль не хотів, і тим більше, що зараз ціни підросли, після нульової розтаможки на Україні ціни дуже попідскакували на автомобілі тут. І зараз ось така, як моя, буде коштувати десь орієнтовно 8 тисяч. Тобто зараз продавати її за 1500 без щеплення, в ліпшому випадку за 1500. Купляти другий автомобіль і знову потрібно в нього вложувати заміну масла, колодки, всяка мілочовка, хто знає, що там далі. Тобто смислу я не бачив, краще я вже доложу, зроблю свою. Тобто обійшлось нормально. І тепер так, за ціни. Наприклад, заміна двомасу мені обійшлося в 4 тисячі. Це з роботою. Якби було звичайне щеплення, то обійшлося б десь в 1500. Заміна колодок раніше коштувала по 60 злотих на кожну сторону, за тил, за задні колодки. За кожну сторону по 60 злотих, тобто 120 злотих дві сторони. Ціни я розказую, які в нас тут. У нас трохи дорожче, наприклад, взяти Краків, там буде дешевше. Далі, зараз ціна підросла, зараз вже заміна колодок коштує 160 плюс самі колодки, тобто я кажу тільки за роботу. Заміна масла була рік тому 200 злотих, зараз коштує 250. Плюс тут, як ви приїжджаєте в автосервіс, вам можуть зробити діагностику. Навіть якщо вони нічого не будуть робити, просто підключать комп'ютер або подивляться, вони вже з вас стягнуть 200 злотих. І плюс сама якість роботи дуже-дуже погана. Наприклад, в мене знайомий здав автомобіль, у нього погнало антифріз, прокладку пробило. Йому розібрали, зробили, він заплатив гроші, поставив автомобіль, виїхав на роботу, підійшов до автомобіля, дуже багато масла під автомобілем. Оказується, вони, щоб зекономити, була скороблена головка або блок, вони просто посадили прокладку на силікон, а силікон не витримав і почало гнати масло. Поїхав знову до них і знову мусив платити. При тому, що вина їхня, мусив знову заплатити. Плюс я так само не раз попадав, раз поїхав до одного майстра, зробив, поміняв мені датчик тиску палива, при тому, що він коштує копійки, оказується, мені не розказували, і є ще одне. Вам ніколи не дадуть гарантію на деталі, тобто, якщо навіть кажуть, що деталі оригінальні, щоб ви знали, на всі оригінальні деталі йде гарантія, вам мусять дати гарантію. Тут не дають ні гарантії, ні коробки, ні старих деталей. Чи вам поміняли, чи вам не поміняли. Вони просто на словах, тобто приходиться вірити на слова.
І так докажу. Поміняли мені датчик мені обійшлося чогось, я не знаю, ну як мені казали, що оригінальний маздовський новий 700 злотих. Ну, бред, я потім в інтернеті подивився, ну, виходу не було. Плюс за те, що підключили до комп'ютера 200 злотих і каталізатор. Чистка каталізатора, бо на комп'ютері не вийшло випалювати. Прийшлося на машині чистити 1500. Поїздив я день, і на другий день мені знову вискочили ті всі самі помилки, і я вже не їхав до того майстра, не мав які претензії ставити, бо я не мав ні коробок, нічого, ні чека навіть. На цей ремонт я вже в ліпшому сервісі робив. Я не скажу, що він найліпший, він ліпший з гірших. Виходу нема. Дали хоч чек з описом роботи. Подивимось. То чесно, якщо ви маєте якогось знайомого майстра, то тримайтеся, якщо дійсно толковий. А так, насчет автосервісів, це просто жесть тут. Надіюся, відео вам буде в пригоді. Всім до побачення. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока.